Футзал і футбол у всьому світі вважають чоловічою грою. Цей стереотип спростовує клуб Ніка ПНПУ. Десятиразові чемпіонки країни з міні-футболу. На майданчику ми всі однакові, тому різниці я не відчуваю. Скільки граю, не відчуваю. Переможе найсильніший. Міні-футболістки вже грали зі спортивними журналістами і кілька разів програвали. Але з мінімальним рахунком. Для Ніки ПНПУ ця гра важлива. Гра – реванш. Ще настанов не було, тому що ми перед самою грою спілкуємося з капітаном, з тренером. Ну, мабуть, на перемогу будемо налаштовуватися. Ще до початку гри дівчата дають інтерв'ю з позитивним настроєм. Налаштовані вони на перемогу та приємні подарунки від команди полтавських спортивних журналістів. Наївні дівчатка і очікувати не могли, що свято святом, а для хлопців головне – перемога. Гру присвятили Міжнародному жіночому дню, проте дарувати перемогу журналісти дівчатам не збиралися. Телевізійник «Келтави» та каналу 112, а коли пора, кореспонденти різних інтернет-видань, зокрема сайту «Полтавщина Спорт», грали наче востаннє. На майданчику розгорнулося не дівчаче протистояння. Головна мета цього дійства – це привітати нашу жіночу команду «Ніка» з Міжнародним жіночим днем 8 березня. Ми будемо грати наповну і хай сильніші переможе. Тож хлопці привітали спортивних і чарівних Полтави квітами та солодким, а от на майданчику не поступилися. У результаті перемогли знову з мінімальною перевагою – 10-9. Спортсмени-журналісти сподіваються, що такі зустрічі стануть традиційними напередодні жіночого свята. Звісно, якщо дівчата захочуть грати з такими джентльменами.